Ну і сьогодні ж у нас кіберпонеділок. Я зараз буквально кілька слів скажу про те, що з'явилося сьогодні на честь цього такого неофіційного свята. Українські хакери групи «Кіберспротив» проникли в департамент інформації та масових комунікацій Міністерства оборони Російської Федерації. Причому це отож відомство Конашенкова, який розказував постійно, що у них потерь нет. А вони знищили українських хаймерсів, танків і всього, чого завгодно, в рази більше, ніж Україна коли-небудь мала. Так от, крім того, що отримали доступ до їхньої внутрішньої інформації, отримали також ще й доступ до їхньої інформаційної системи, де вони аналізують медіаполе, як у них складаються оці всі медіазвіти. Ну, тобто, дуже цікава інформація на сайті Inform Napalm сьогодні опублікована. Inform Napalm – це міжнародна волонтерська спільнота проукраїнська чи українська. І не лише українська, звісно. Тому будете мати час і натхнення, ознайомтесь.